Вибирайте універсальну бензопилу для догляду за садом та заготівлі дров. У магазині «Добрий господар» найширший асортимент цього інструменту. Ба більше, він весь час поповнюється новими моделями або удосконаленими версіями тих, що стабільно роками користуються популярністю у землевласників. Вітаю! У мене є для вас приємна новина. Анонсована модель від світового бренду «Штіль», яка наприкінці січня потрапила в Україну і вже у продажу. МС-182 – ланцюгова бензопила рівня домогосподарств з сучасним дизайном, новим амортизаційним обладнанням та запасом потужності. Потужність зайвою не буває, але надлишок потужності неминуче позначиться на вазі агрегату, від якого дуже сильно залежить комфорт в процесі роботи. З іншого боку, недолік потужності теж загрожує неприємностями. Під час експлуатації майстру доведеться докладати додаткових фізичних зусиль і натискати на бензопилу. Результатом такої роботи стає швидке зношення інструменту і вихід із ладу. В моделі МС-182 розробники врахували всі тонкощі, починаючи від якості полімеру, матеріалу картера до довжини шини. І їм вдалося оптимізувати вагу 4,6 кг при потужності 2,2 кінських сили. До речі, завдяки збільшенню потужності стало можливим оснастити МС-182 довшою, ніж має більшість пил хобі-класу шиною. 40-сантиметрова направляюча шина Light 04 з ланцюгом 61 PS3 Pro забезпечує швидкість та ефективність різок. Робити точний розпил та надійно утримувати пилку в деревині допомагає міцний металевий зубчастий упор. Довговічний фільтруючий елемент з флісу забезпечує тривалі інтервали між технічним обслуговуванням. А для роботи в засніжених умовах доступні спеціальні поліамідні фільтри. Обидва з ущільненою кромкою до корпусу карбюратора. Нова модель оснащена натягувачем ланцюга з бічним доступом, новою кришкою ланцюгової зірочки, тепер з однією гайкою кріплення, новими кришками паливного та мастильного баків з байонетним замком, які зазвичай використовують на моделях професійного класу. Необхідні елементи керування розташовані на комбінованому важелі, де є функція стоп. Таким чином, пристрій зупиняється за лічені секунди, що рятує при екстреній ситуації. Спрощений повторний запуск двигуна полегшує запуск пили після перерви. Ви будете здивовані комфортом навіть під час тривалої роботи. Його дарує пружинна антивібраційна АВ-система «Штіль», яка зменшує передачу вібрацій на рукоятку, розвантажуючи ваші м'язи та суглоби. МС-182 додатково оснащена модулем запалення з діагностичним роз'ємом, що дозволяє отримати інформацію під час напрацювання інструменту та діагностувати його. Придбати новинку можна вже сьогодні у фірмовому магазині «Добрий господар».